Ці масові сутички, стрілянина та затримання. Гаряче сьогодні було зранку у Броварах, що на Київщині. Це моторошне відео, яке ви бачите зараз у себе на екранах, зняли жителі міста. За даними поліції, попередню участь у перестрілці брали близько сотні людей, які займаються пасажирськими перевезеннями. 10 з них затримали. У поліції уточнили, що конфлікт виник між легальними та нелегальними перевізниками. І з нами на зв'язку начальниця відділу комунікації поліції Київської області Віталія Грохольська. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, що сьогодні сталося, чи є постраждалі і хто винуватець ось цього інциденту? Так, сьогодні о 7:15 ранку надійшло повідомлення на 102 про те, що відбувається стрілянина на одній з вулиць Броварів. Працівники поліції оперативно відреагували і вже за хвилину приїхали на місце події. Там вони затримали 10 озброєних учасників інциденту, доправили їх до відділення поліції, де зараз з ними працюють. На місці події також була вилучена велика кількість зброї, походження якої зараз ми встановлюємо. Щодо затриманих, ними виявилися, так би мовити, гості, які приїхали до Київщини різних куточків України. За попередніми даними, конфлікт стався між перевізниками, які займаються пасажирськими перевезеннями, між підприємцями став. Поліція відкрила кримінальне провадження за частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Зараз проводяться оперативно-розшукові дії щодо затримання інших учасників інциденту. Ми побачили справжнє протистояння, справжню стрілянину, ми це бачимо, і ми бачили зброю. Власне кажучи, ви сказали, походження вивчається. А чи це бойова зброя, чи це травматична, перероблена, яка це зброя? Уся зброя, яка вилучена, буде направлена на проведення відповідної експертизи, після якої ми можемо сказати, що це саме була за зброя. Тільки після проведення. Пані Віталія, цей інцидент, він стався в Броварах, і місце, де зараз це все відбувалося, це фактично вулиця, де могли постраждати люди. Чи не постраждали безпосередньо громадяни, які проходили повз? Зараз поліція встановлює, чи зверталися мешканці, чи зверталися самі учасники інциденту до лікарів, до медичних закладів. Угу. А перевізники, йдеться про перевізників, які працюють на Київщині, де працюють ці перевізники, хто вони? Зараз поліція встановлює всі обставини та причини, що за перевізники, чому стався конфлікт. Пані Віталія, а чи не було все ж таки сотня людей, всі зі зброєю, чи не було оперативної інформації про те, що таке збирається от на Київщині? Зараз поліція працює над цим питанням, прокоментуємо пізніше. На останок, щоб уточнити, серед тих, хто долучився до цієї стрілянини, наразі 10 затримано і решту поліція намагається встановити. Все вірно? Так. Будемо слідкувати за цією подією. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це була речниця поліції Київської області Віталія Грохольська.